Доброго дня, канал 100x Zoom. В цьому відео я сьогодні хочу вам показати порівняння між двома біноклями. Перший бінокль – це BPC-2 12x45 радянський. Другий бінокль – це Pentax японський 12x50. Їхня різниця в тому, що чуть-чуть вхідна лінза по діаметру менша на 5 мм. А так, вони майже однакові своїми параметрами. В радянському біноклі оптика BAC-4, в цьому японському зрачок повністю не круглий, тому я вважаю, що тут VK-7. Так, що в нас по масі біноклі? Радянський BPC 834 грами, ну там ще чуть-чуть ремінець, і японський. 1 кілограм. Він важчий. 200 грам, повірте, якщо тримаєте в руках, це відчутно. Зараз зніму коротеньке відео, як вони приближають. Що можу сказати? Вони є два компактні, два хороші. Оптика в них є просвітлена, чистенька. Ось тепер у цьому. Буду вдаватися в деталі, який бінокль, в яких руках виготовлений точно по серійному номеру. Вони виготовлені в середньому, я вважаю, нормальна оптика між 70-м і 90-ми роками. Що я можу сказати? Люди діляться на дві, на три категорії. Одні говорять, що найкраща оптика – це німецька Carl Zeiss, ну, звичайно, вона дуже дорога. Далі наступні люди кажуть, що кращої оптики, ніж радянська, не було. Ну, треті кажуть, навіщо заморачуватися тільки на радянській оптиці. Доволі непогана оптика була в японців, в корейців. Тому і, ну, я вважаю, що насправді радянська оптика є дуже хороша, але нічим не поступає це, на мою думку, і японська, і корейська оптика. Можливо, чуть-чуть в деякому плані є гірші. Ну, кожен собі сам вибирає, або кожен привик як до автомобіля. От він привик до якоїсь марки автомобіля, і він далі міняє автомобіль, але марку лишає ту ж саму. Також хочу сказати про вихідне зображення от радянського бінокля. Коли я в нього дивлюся, мені приємно споглядати за об'єктами. В радянських біноклях зображення чуть-чуть якби такий має якийсь жовтувато-бурштиновий відтінок. Деяким людям оце дуже сильно подобається. Деякі люди хочуть, щоб зображення було природнє, таке, яке воно є насправді. Ну, кожен сам собі вибирає. От в цьому біноклю і загалом в японських біноклях, іменно в цьому, я вам скажу, що мені найбільше не подобається, це те, що коли дивишся в цей бінокль, зображення має якийсь такий голубувато-холоденький відтінок. Ну, от, я не розумію, чому японці роблять іменно, зробили в цьому біноклі, та й інші я зустрічав, теж мають, там, наприклад, є Swift, Boots, Tasco, Hilkinson. В них теж буває таке щось голубе, холодне. Мені це трохи не подобається. Ну, але яке є, таке є. Тому зараз я зніму два відео в день і вночі і порівняю ці два біноклі. У нас зараз сніжить, близько 5-ї вечора. Ну, буду в таких умовах знімати відео. Почну з BPC-2 12x45. А тепер Pentax 12x50.
Продовжуємо. Далі сніжить. Зараз вже ніч, але через те, що снігу багато, світло відбивається, тому настільки є світло. Ну і починаємо знову з БПЦ. Тепер знову Пентакс. Ну ось, ви побачили два відео, можете робити висновки самі. Я не буду говорити, який мені більше подобається і що я більше люблю. Кожен сам вирішує, який він бінокль хоче. Але, ну, можу сказати одне, що цей бінокль дає голубуватий відтінок, я вже говорив, то, що мені не подобається. А загалом, самі робіть висновки, які вам більше до вподоби і які ви хотіли би придбати десь на якихось сайтах чи базарах. А я в цьому вам допоможу. Дуже вам дякую за увагу.